А глава Служби безпеки України Малюк вже повідомив, що в оперативному угрупуванні військ Хортиця був розкритий агент ФСБ, який працював на окупантів за ідею. Він безкоштовно передавав ворогам всю інформацію із розвідки, включаючи секретно отриману із різних джерел. Сам зрадник походив із Волинської області, і його допоміг затримати нинішній головнокомандувач Збройних сил України Сирський, і тоді він очолював з'єднання.